Дорогі браті і сестри, Христос рождається, славімо Його. Цьогоріч ми зустрічаємо Різдво Христове на простий час. Радість і тепло свята змішані з почуттями тривоги, болю і смутку у зв'язку з військовими діями на сході нашої держави. Біль втрат, тривога за нашими військовими і всіма людьми, які страждають через війну на Донбасі, не дають нам у повноті відчути неповторну атмосферу українського Різдва з колядками, веселими привітаннями та вертепами. Однак Різдво Христове все одно залишається особливим святом для нас. Наші душі наповнені радістю, адже різдвяні привітання відносять наш розум і серце до неба. Бо як тоді, так і тепер ми чуємо слова ангелів. Нині народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Бог народився по плоті, прийшов у цей світ, щоб зцілити людську природу, тобто нашу душу і тіло від гріха, звільнити нас під влади диявола і повернути нам єдність зі своїм Творцем. Через народження Сина Божого нам дарована можливість стати причасниками іншого божественного життя. Зло ніколи не переможе добро, як і тоді у ніч Різдва Христового. Бог явив свою любов і піклування про рід людський, так і тепер не полишить наш народ у цих стражданнях. Але через скорботи оновить нас і приведе до кращого життя. А головне, оновить нас для життя вічного. Закарпаття сьогодні разом з усією Україною проявляє свою небайдужість і жертовність, здійснюючи допомогу нашим військовослужбовцям. Подвиг українських військових є проявом любові до свого народу і до своєї земної батьківщини. А наша згуртованість є виявом того, що ми достойні мати свою державу. Відстоювання гідності на Майдані та військовим з агресором на Донбасі згуртувала нас і навчила дієво служити один одному. Адже справжня любов і є служіння один одному. Як такого жертовного служіння ніхто не переможе. Коли ми жертвуємо собою заради ближнього, ми являємо справжню любов. Отже, дорогі браті і сестри, зігріваємо один одного жертовною любов'ю, будьмо уважні один до одного, чесно і відповідально виконуємо свою працю на благо народу. Робімо так не лише в час небезпеки і скорботи, а будьмо такими завжди, щоб перебувати з Христом і стати причасниками вічного блаженого життя в Царстві Небесному. Святий Амвросій, єпископ Медіоланський, говорить так. «Браття, зустрічаючи день Різдва Господа нашого, очистьмо себе від усякої скверни, гріхів, наповнимо скарбниці різноманітними дарами, щоб того святого дня було чим втішити подорожуючих, полегшити скорботи вдів, одягнути бідних, бо хіба добре буде, якщо в одному і тому ж домі між рабами одного господаря інший буде веселитися, зодягнувшись у святкову одіж, а другий стане сумувати, ходячи в старім вбранні. Один буде насолоджуватися їжею, а інший терпіти голод і холод. Той стане страждати від вчорашнього сп'яніння, а той від вчорашнього постування. І якою буде дія нашої молитви, коли ми просимо визволити нас від лукавого, а самі не хочемо ставитися милосердно з любов'ю до наших близьких. Станемо уподібнюватися до Господа. У ці святкові різдвяні дні сердечно вітаю всіх жителів Срібної землі. Бажаю, щоб втілений Син Божий зміцнював нашу віру. Бог, щоб зміцнював і перемогу добра над злом, укріплював нашу надію у краще майбутнє, дарував єдність у відстоюванні своєї свободи та благословляв на добрі справи. Молюся, щоб ми проводили своє життя у любові до Бога і до ближнього. Нехай Бог благословить усіх нас. Христос рождається, славімо Його.